мати позвонила, сказала, що в неї влучило. А зараз прибираємо, тому що, а як хату залишити без нагляду? Ну, сподіваємося, що парки Херсона приїдуть, зашиють, хоч вікна позашивають, та й все. Ну, це третє на балконі у мене. От балкона був полікарбонат, нічого не осталось. Вот сейчас он разгребаю, уже час, и только половину сделал, мусор там все выкидываю. Вот сейчас он опять тревога, так что не знаю, что. Ну вот такие вот они прилетают, вот по человеку. Там в стенах у нас две такие колдобины, через окно пролетело, там такие две дыры, я не знаю, если бы там стоял кто-то, то там бы насквозь бы прошло. За останние... Десь два тижні, особливо центр, почали бити дуже інтенсивно, майже кожен день, кожну ніч. Ну, а тепер же буквально в цей будинок два дні назад і вчора. Масовані атаки, от, нема тут ніякого воєнного об'єкту, нема тут нічого. Ну, а що зробив, розумієте, вже два з лишнім років. І тяжко, звичайно, і наче організм ніби привикає, але привикає тоді, поки тебе це не стосується. А коли воно заходить біля тебе, це дуже тяжко. Нема такої якоїсь лікарства такого, щоб від цього. Не знаю, от ми стоїмо, наче може бути зараз якийсь прильот і так далі. Так що приходиться так сказати, надіятись на Бога, на нашу долю.